Є десятки зустрічей пройшли з земляками, з мешканцями ОТГ, з мешканцями сіл. Які вимоги і потреби є до вас, як до кандидата? Що люди першочергово, там, перших 5 вимог, які люди хочуть, щоб покращити своє життя, бо кожен для нас важливий. Скажіть, будь ласка. Так, дійсно, вже за плечами близько 20 зустрічей з нашими односельцями, і в кожному селі дійсно є свої якісь питання, але загальні питання – це дійсно, це дороги. Дороги взагалі в такому плачевному стані, що хочеться бажати кращого. Освітлення. Освітлення теж. Є, так як в нас вже був тендер, і, допустимо, Лука Тютьки вже в нас освітлюється, то в нас тут таких питань немає особливо. А є інші села, в яких взагалі ввечері там неможливо прийти. Люди бояться взагалі ходити ввечері, бо страшно, тому що взагалі нічого не освітлюється. Третє – це комунікації, це в деяких селах ще немає водогону, і вони просять для того, щоб зробити воду, і якість води. Якість води. Вчора ми були в Пиляві, то мешканці жалілись на те, що в них вода коричневого кольору взагалі. Непридатна для пиття технічно, да? Так, і вона технічна, і люди не мають вибору, йдуть десь купують воду або шукають якісь інші варіанти, але хочеться це підняти на рівні громади, на тому рівні, щоб зробити це все, довести до ладу, і щоб люди пили якісну питну воду. Також хвилює транспортне сполучення між селами, можна так сказати. Або ну, деякі хочуть ще з Вінниці додаткові рейси теж, і, наприклад, такий рейс, як 9:30, допустимо, у нас такого рейсу немає. Але хочеться такий рейс, тому що люди, які є, працюють допізна, і їм немає можливості, як добиратися додому. Село Іванівка Вінницького району взагалі попросило просто, щоб їм машина привозила хліб, тому що в них немає де його купити, магазину немає. Здається, скільки там їхати, да? Але немає як, там живе мало людей і магазин там просто нерентабельний, і ніхто не хоче просто за це братися. Дуже шкода, дійсно. Потім... Скажіть, будь ласка, а з інтернетом, з такими речами, як комунікаціями 21 століття на вулиці, все нормально чи є питання теж до цього? Ні, дійсно, я не чекала такого питання, але саме в нашому селі Тютьки є люди, які просять поставити нам вишку для того, щоб був кращий зв'язок і інтернет, тому що є такі місця, де взагалі немає ні зв'язку, поки не вийдеш з хати, нічого не буде. Це теж дуже таке питання, яке, а є села, які далі, то там теж немає. Ми заїжджаємо, то там на вулиці навіть немає інтернету, теж проблема. Потім проблема, ще яка стосується наших сіл, це... Що хочуть в селах, скажіть, будь ласка, ще раз. Питання за клуби стоїть? Так, питання про сільські клуби. Сільські клуби Тютьки, Прибузьки, Лука, вони всі функціонують, в нас є ремонт, все добре. Якщо брати там інші села, брати Пиляву, клуб там взагалі, він не функціонує. На нього зроблений вже проект, його треба переробити і зробити вже ремонт. І, ну, він там взагалі в плачевному такому стані. Туди просто навіть люди не заходять, щоб ви розуміли. Тому, і постане питання наповнення, правильно? Двері не відкриваються, бо якщо вони відкриють вхідні двері, то він завалиться. І вони заходять через чорний хід. Але хочеться зробити так, щоб клуби функціонували трошки в іншому форматі. Клуб колись як було? Клуб відкритий, його відкривають на свята, на Новий рік, на 8 березня концерт прийшов, клуб закрили. Нерентабельно і... Ну, для чого буде стояти таке приміщення? Хочеться зробити з клубів такі інтерактивні клуби для дітей, щоб там стояли комп'ютери, була міні-бібліотека, щоб люди могли діти, хто хотів прийти, посидіти, погратися, поспілкуватися, щоб це було на такому форматі, а не щоб він просто стояв і був потрібний тільки, коли проводяться якісь свята. То фактично є запитання і до сільських старост, якщо це буде ОТГ, так? До людей, які стануть депутатами цієї ОТГ, а також до депутата, який буде представляти громаду в обласній раді, зможе в обласній раді також вирішувати питання і фінансування, і субвенцій, і ремонтів, і щоб це все робилося якісно, щоб нікуди не дівалося, і щоб люди насправді отримали від цих виборів і від нових депутатів те, що вони хочуть. Дякую вам.